Друзі, вітаю вас в новому відео. Я Світлана, і в цьому відео покажу вам, як я в'яжу ось таку п'ятку. Вона основана на клині, який ми в'яжемо, наприклад, в п'ятці бумеранг або в п'ятці стронг. І також тут є елемент від п'ятки помідорка. Ось так вона виглядає. На цих шкарпетках ми з вами будемо в'язати, а ось ці я взяла для прикладу. Ця п'ятка двостороння, її можна в'язати як від пагомілка, так і від носка. Ці шкарпетки в'язані від носка всі, але якщо п'ятку перевернути, ви бачите, змін ніяких не буде. Тут були у мене, я від носка в'язала додавання, потім збавляння, у вас буде тут додавання, а тут будуть збавляння. П'ятка буде виглядати так само. Покажу всі елементи, як де пров'язуються, зрозумієте принцип і зрозумієте, що всі ці елементи ви вмієте в'язати, якщо знайомі з п'ятками, які я називала. П'ятка стронг, бумеранг, помідорка. Ще важливий момент, коли в'яжемо від носка, необхідно визначити, скільки ж треба пров'язати до початку цієї п'ятки. Як бачите, п'ятка займає достатньо місця, тобто тут весь клин і ось цей трикутничок – це буде п'ятка. Це у мене жіночий на 60 петель. І зараз давайте зорієнтуємося. Я знайду свої додавання. Ось тут вони. Орієнтовно 8 см в мене забирає ця п'ятка. Вив'язування клин плюс п'ятки на жіночих шкарпетках. Тут у мене 68 петель. Чоловічий розмір 43-44. Ось тут у мене. Це 11 см у мене займає ця п'ятка. І ось це 64 петлі, трошки менший розмір у мене тут, десь 41, 42, 43. Тут я відмічала собі маркером, і це 10 см. 10 см у мене займає ця п'ятка. Тобто, бачите, від 8 до 11, від жіночих до чоловічих. Порахувати можна буде, ви зрозумієте принцип, скільки треба в'язати клин, скільки треба в'язати трикутник, і тоді зможете собі порахувати. Прийшов помічник до мене. Річі, давай, іди гуляй. Зрозумієте принцип, зможете визначити, скільки вам в'язати рядів клина, скільки у вас займе рядів трикутник, і тоді будете легко орієнтуватися, скільки ж вам необхідно в'язати. У мене вже вив'язана шкарпетка до п'ятки, я в'яжу від носка і буду на прикладі цієї шкарпетки вам показувати. Я тут в'яжу носочок, такий, як я показувала в шкарпетках, майстер-клас, на який у мене є. Я вам залишу посилання отут в куточку в описі під відео, і ви зможете зв'язати цей носок. Тут від набору Джуді йдуть додавання в кожному другому рядочку, і виходить ось такий носочок. Я тут зробила ось таким контрастним відділення від носка, тому що не мала під рукою маркери, коли в'язала цей носочок, і щоб я могла рахувати рядочки, я собі тут зробила ось такий контрастний. Тут я вив'язувала резинку 1 на 1 ряд, і в другому рядочку я просто змістила петлі. Як візерунок гречка, путанка. Ось 2 рядочки тут займає цей такий рядочок відділення. І загалом мені сподобалось. Мені було легше рахувати, орієнтуватися, навіть якщо я б не чіпляла маркери, які я потім причепила, я б змогла орієнтуватися на цей рядочок. Отже, на такому етапі в мене шкарпетка, в мене відв'язаний носок, ось цей контрастний елемент, який я вам говорила, і я пров'язала 50 рядів до початку формування клину. Ось ці 50 рядочків, і ось тут у мене починається клин. На цій шкарпетці я собі відмітила ось маркером це місце. Першочергово ми маємо шкарпетку розділити на 2 частини. Верхня частина стопи та нижня частина стопи. Якщо ви в'яжете від пагомілку, у вас буде передня та задня частина стопи. Я в'яжу на 5 спицях, значить у мене перша, друга спиця – це у мене верхня частина стопи, і третя, четверта спиця – це у мене буде саме нижня частина, і по нижній частині я буду зараз працювати і в'язати клин та потім п'ятку. Ще один такий підготовчий момент.
Всі петлі п'ятки, ось цю половину петель від загальної кількості, мені треба розділити на 3 частини. У мене тут 32 петлі, на 3 частини рівно не ділиться. Значить, я центральну частину зроблю 12 петель, а бокові частини зроблю по 10 петель. Тут потрібні маркери. Так, я приготувала маркери, відраховую 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Для правої частини. 2, 4, 6, 8, 10. Для лівої частини. І центральна частина в мене залишилася 6 на одній спиці, 6 на другій спиці. Ось так зараз виглядає моя така підготовча стадія. Далі, що я буду робити? Я буду вив'язувати ось цей клин. Ось мої петлі правої частини, далі в мене йде центральна частина, і з іншої сторони так само центральна і ліва частина. І вздовж центральної частини, доєднуючи петлі до ось цих бокових частин, я буду робити додавання. Скільки додавань робити? Я буду робити додавань, щоб у мене ось ця частина, ось ці петлі з правої та з лівої частини подвоїлись. У мене зараз їх тут 10, я зроблю 20. Якщо у вас тут 11, робите 22. Якщо у вас тут 12 петель, робите 24. Це все залежить від кількості петель загальної, що ви будете набирати на шкарпетку. Я думаю, що це зрозуміло. Зараз я в'яжу ряд з додаваннями. Верхня частина шкарпетки в'яжеться без змін. У мене тут немає візерунку, просто лицьові петлі, тому я зараз просто пров'язую всі петлі лицьовими на верхній частині шкарпетки. Перша спиця пров'язала, другу зараз в'яжу. І доходжу я вже до нижньої частини, тут у мене буде вив'язуватися клин. Я зараз в'яжу всі петлі, не доходячи одну петлю до маркера, і буду на цій петлі робити додавання. Яким чином робити додавання, вирішувати вам. Можна використовувати абсолютно будь-який спосіб. Єдине, що на цій частині, на правій, я буду робити додавання з нахилом вправо, на цій частині, на лівій, я буду робити додавання з нахилом вліво, для того, аби ось ці петлі додавань вони візуально приєднувалися до бокових частин. Я робила додаваннями з протяжки, можна робити з петлі попереднього ряду. Я зараз покажу, яким чином мені подобається робити додавання, і я вам це покажу. Значить, з цієї сторони мені необхідно зробити додавання з нахилом вправо. Я ось дов'язала, не доходячи одну петлю до маркера. У мене петля розташована правою дужкою попереду, мені треба ліва зараз попереду. Я ось так її переставила. Я вже петлю переставила, ось ліва дужка попереду, і роблю додавання. За ліву дужку схрещеною пров'язую одну петлю. Тепер я знімаю петлю зі спиці і підхоплюю знову ж таки ось цю ліву дужку. І пров'язую ще раз петлю за ліву дужку. Ось так виглядає додавання. Бачите, у мене з правої сторони додалась петля, а ця петля, з якої я додавала, у мене виглядає просто лицевою петлею. За маркером я пров'язую центральну частину без змін. Переходжу до наступної спиці. Якщо ви в'яжете Magic Loop, будь ласка, те саме, тільки у вас буде в роботі 2 спиці. Петлі центральної частини я пров'язую без змін. Перезнімаю маркер і з першою петлею на спиці я буду працювати. Як я роблю додавання з цієї сторони, мені необхідно зробити нахил вліво. У мене петля розташована правою дужкою попереду. Я відкриту петлю ось так підхоплюю знизу цю дужку, пров'язую лицеву петлю ось таким чином, і петлю зі спиці не знімаю. Тепер іду назад, підхоплюю ліву дужку ось таким чином, бачите, позаду, схрещуючи петлю ось таким чином, і пров'язую петлю. Тепер можна зняти ту петлю, з якою я працювала. Ось таким чином виглядає додавання. Далі всі петлі дов'язую. Такі додавання я буду робити через ряд, допоки у мене не подвоїться кількість петель з правої та з лівої частини
від маркерів, ті, що ми з вами відділяли бокові. Наступний ряд я в'яжу без змін. Верхня частина шкарпетки, просто петлі по візерунку, в моєму випадку це лицеві. І нижня частина шкарпетки, також всі петлі по візерунку. Додавання пров'язую лицевими петлями. Отже, я пров'язала один ряд без змін, в'яжу зараз другий. Верхню частину шкарпетки я вже пров'язала і доходжу до нижньої частини, там, де в мене розташована буде п'ятка, і повторюю додавання. Пров'яжу цей ряд, ще разом з вами повторю додавання. Я з правої сторони дов'язую, зупиняючись за одну петлю до маркера, переставляю петлю, щоб у мене ліва дужка була попереду. Підхоплюючи ліву дужку спереду, я пров'язую одну петлю, знімаю робочу петлю зі спиці і ліву дужку цієї петлі повертаю на ліву спицю. І знову пров'язую петлю вже лицьову відкриту, не схрещену. Я зробила додавання з нахилом вправо. Принцип зберігається протягом всього клину. З правої сторони роблю додавання з нахилом вправо, з лівої сторони я роблю додавання з нахилом вліво. Так, центральну частину пров'язую повністю. Перезнімаю маркер і буду працювати зараз з першою петлею, яка йде за маркером. У мене права дужка попереду, я за праву дужку пров'язую лицьову петлю, ось таким чином розвертаю. Петлю зі спиці робочу не знімаю. Заходжу назад і пров'язую за ліву дужку схрещеною ще одну петлю. Є додавання, я зробила. Таким чином, через ряд робіть додавання, поки не буде у нас необхідна кількість петель. В моєму прикладі, я вам сказала, мені треба подвоїти бокові частинки, тобто зробити ще 10 додавань. 10 додавань через ряд – це 20 рядів. Запам'ятайте цю цифру, вона нам потрібна буде, щоб розрахувати потім, скільки ж вам треба сантиметрів залишити на п'ятку, коли ви будете в'язати від носка шкарпетки. Отже, я додавання на клин вив'язала. В мене тут 20 рядочків. І ось так це виглядає. На третій та на четвертій спиці я вив'язувала клин. Центральна частина і вздовж неї в бокові частини я додала по 10 петель. Ось так. Ви також в'яжете, допоки у вас не відбудеться подвоєння. Зараз я буду в'язати ось цей трикутничок. Давайте на контрастній шкарпетці покажу там, де в мене контрастна. П'ятка тут буде видніше. Тобто ось цей клин я пров'язала. Зараз я буду в'язати ось цей трикутничок, такий ніби як розворот. Вив'язувати ось цей трикутник я буду знову ж таки на третій та на четвертій спиці. Зверніть увагу та врахуйте це, що цей трикутник вив'язується на всіх петлях. І на петлях, які були спочатку, і на петлях, які ми додавали. Якщо ви в'яжете на кругових спицях, там де у вас немає розділення на спиці, то початок п'ятки та кінець п'ятки відмітьте маркерами, тому що ось ці всі петлі будуть у нас задіяні. Перший рядочок трикутничка мені треба пров'язати петлі першої та другої спиці і зупинитися вже на третій та четвертій. Саме там я буду в'язати ось цей трикутник розворот п'ятки.
Петлі першої та другої спиці, тобто петлі верхньої частини, не будуть приймати участь в формуванні цього трикутничка, тому зараз у нас залишаються в роботі тільки ось ці дві спиці. Перший ряд я буду пров'язувати всі петлі третьої спиці і четверту спицю, не дов'язуючи одну петлю до кінця. Там зупиняюся. Тут, де маркер, я просто його перезнімаю, його прибирати не потрібно, він ще нам згодиться. Для зручності я зараз буду пров'язувати петлі п'ятки на одну спицю. Петлі третьої та четвертої спиці я пров'язую все на одну спицю. З четвертої спиці, ось так зліва, я не дов'язала одну петлю. Її я залишаю на спиці і розвертаю в'язання на виворітну сторону. Мені поки що рахівничок не потрібен, зараз я його зніму. Перевернула в'язання на виворітну сторону, і тепер ось цю першу петлю на лівій спиці, зараз там, де в мене п'ятка, мені потрібно зробити здвоєною, затягти. Якщо ви в'язали п'ятку бумеранг, якщо ви в'язали п'ятку помідорку з ось такими саме петлями, ви це вмієте робити. Яким чином я це роблю? Зверніть увагу, як у мене розташовані петлі. Так? У мене права дужка попереду. Ниточка у мене попереду. Я заходжу в цю петлю першу ззаду наперед. Ось таким чином. Знімаю її зі спиці і робочу нитку перекидаю назад. Ось таким чином я отримала здвоєну петельку. Давайте ще раз. Ось так у мене розташовано на спиці, права дужка попереду. Якби я в'язала зараз петлю, я б саме так її і пров'язувала. Я правою спицею заходжу ззаду в цю петлю, знімаю і робочу нитку перекидаю назад. Я отримую ось таку здвоєну петлю. Далі я маю в'язати всі петлі виворітними в моєму випадку до останньої петлі. Останню петлю з цієї сторони я також залишу, не буду її пров'язувати. Пров'язую цей ряд. Зараз у мене на цій спиці ось ця одна петля, яку я не пров'язувала. Далі ось здвоєна петля. І далі я в'яжу всі петлі виворітними. Дов'язую зараз цей ряд, залишаю одну петлю на лівій спиці, розвертаю в'язання. Ниточку знову я заводжу перед роботою, і мені знову треба тут зробити подвійну петлю, таку стягнуту, здвоєну петлю. Я заходжу, тут у мене з лицевої сторони, але принцип залишається той самий. Зверніть, будь ласка, увагу, що у мене права дужка попереду, в цій петлі також. Якщо у вас не так, і ви хочете повторити за мною, розверніть цю петлю. Якщо вмієте робити з таким положенням, як у вас, будь ласка, робіть так, як ви вмієте. Якщо ж хочете так, як я, то розверніть петлю, щоб вона була ось таким чином. Права дужка в мене попереду. Я заходжу правою спицею, ось так, позаду в цю петлю. Захоплюю праву дужку, знімаю її зі спиці і перекидаю робочу нитку назад. Давайте ще раз. Ось моя петля, бачите, праві дужки попереду. Ниточку я залишаю перед роботою, правою спицею заходжу ззаду наперед в цю петлю, знімаю її зі спиці і робочу нитку перекидаю назад. Все. Далі в'яжу петлі п'ятки лицьовими.
З тої сторони в мене вже є одна здвоєна петля. Я маю дов'язати, не доходячи одну петлю до неї. Зараз я покажу. Ось моя здвоєна петля, я її бачу. Петля, яку я залишала, не пров'язувала, ось моя здвоєна петля, вона має дві такі дужки, а з тієї сторони ніби як бугорочок. Так? І дов'язую, залишаючи одну петлю перед здвоєною, тобто мені ще треба пров'язати одну. Ось так у мене зараз виглядає. Петля, яку я не пров'язувала, здвоєна, і цю петлю я знову залишаю і перевертаю своє в'язання. Тут петлю знову ж таки я здвоюю. Нитка перед роботою, правою спицею я заходжу ззаду наперед в цю петлю, знімаю зі спиці і перекидаю робочу нитку назад. Далі в'яжу петлі виворітні. І знову ж таки в'яжу, допоки у мене перед здвоєною петлею з тієї сторони не залишиться одна петля. Так, дов'язую, дивіться, петля, яку я не пров'язувала, здвоєна петля, ось з цієї сторони, вона виглядає трошки по-іншому. З лиця вона виглядає, ось тут гарно видно дві дужки, а з виворітної сторони вона така ніби хрестиком, але видно, що це особлива петля. Одну петлю я маю залишити, і ось цю ще передостанню я пров'язую. В цьому місці я знову розвертаюсь, опиняюсь на лицевій стороні. Нитка перед роботою, я правою спицею заходжу ззаду наперед в цю петлю, знімаю її, перекидаю робочу нитку назад, роблю здвоєну петлю. Ну і тепер ви зрозуміли, я буду так робити і надалі, кожен раз не доходячи одну петлю до здвоєної. У мене має тут бути, коли я завершу всі розвороти, чергуватися однаково. Лицьова не пров'язана, здвоєна, не пров'язана, здвоєна, не пров'язана, ось цю я здвою, не пров'язана, ось цю я здвою. Таким чином я маю дійти до ось цього маркеру. У мене тут остання петля перед маркером буде здвоєна. З цієї ж сторони так само. Після маркера у мене має бути ось в такому порядку. Не пров'язана, здвоєна. Не пров'язана, здвоєна. Зараз я пров'язую до цієї петлі, її залишаю не пров'язану, цю здвоюю. Далі буде не пров'язана, здвоєна, не пров'язана, здвоєна. Таким чином я буду ходити туди-сюди, поки не дійду до маркерів. Тут на цьому етапі я вже можу порахувати, скільки у мене буде рядів. У мене загалом тут 20 петель від початку п'ятки до маркера центральної частини. У мене тут 20 петель. Якщо я буду одну пропускати, на другій розвертатися, всього таких розворотів я зроблю 10 і тим самим пров'яжу 20 рядів. Тобто у мене ось цей трикутничок займає також 20 рядів. 20 рядів у мене клин, 20 рядів у мене ось цей трикутник. Отже, ми порахували, що п'ятка вив'язування разом з клином у нас займе по стопі 40 рядків. Я коли в'яжу, я відмічаю собі маркерами по 10 рядів, і тоді я можу зорієнтуватися, скільки в мене на полотні займуть мої 40 рядів. У мене тут 40 рядочків, це 8,5 см, і ще 1-2 см я додаю на ось це заокруглення. Тут в будь-якому випадку буде витягуватися. Я коли в'яжу шкарпетки від носка, я завжди залишаю ще 1 тут сантиметр. Тобто я від початку носка до початку формування клину п'ятки маю не дов'язати 8,5 плюс 1,5 см. Якраз 10 см у мене і вийшло. Правильно? Давайте ще раз переміряємо. Тут все одно, бачите, йде ще ось це заокруглення. Якщо отак поміряти, тут якраз виходить
ось так, від цього до початку. 9 см у мене тут виходить, за рахунок того, що тут все-таки на п'ятці більше витягується. І ще один 1,5 см йдуть от сюди, на ось це заокруглення. Тобто тут якраз 10,5 см. Я думаю, що ви зрозуміли і зможете зорієнтуватися, скільки вам пров'язати до початку вив'язування клину та п'ятки, якщо ви в'яжете від носка. Якщо в'яжете від пагомілка, ви можете просто приміряти на блокатор і дивитися, в якому моменті вам треба зробити носок. Ось, орієнтуйтесь, декілька пар зв'яжете, точно визначите, скільки з вашою щільністю займає ось ця п'ятка. Щільність у нас у всіх різна, і тому мої дані ви можете використовувати як орієнтир. Ваша ж ось ця відстань може бути іншою, відрізнятися на декілька сантиметрів, а декілька сантиметрів – це вже інший розмір. Тож зараз я вив'язую трикутничок, і ми з вами зустрічаємось, коли у нас від початку п'ятки до ось цього маркера з однієї та з другої сторони будуть вив'язані всі розвороти. Ось таким чином у мене виглядає пров'язана п'ятка до збавлянь по клину. Ось цей трикутничок, про який я вам казала, ось звідси і ось так він виглядає. Я пров'язала вже всі розвороти і зупинилася там, де в мене якраз була зміна моїх спиць, тобто посередині ось цієї центральної частини. Маркери не чіпаємо, вони нам знадобляться. І тепер мені треба перейти на кругове в'язання. Тобто зараз я від центру пров'яжу ось ці петлі, покажу вам, як пров'язувати здвоєні петлі. Далі 2 спиці – це передня моя частина, верхня частина, і пров'яжу з цієї спиці також здвоєні петлі. Загалом у нас початок ряду переїхав от сюди, але я початок ряду все одно залишаю ось тут. Це ролі півоті рядочка для мене ніякої не грають, тому у мене початок ряду все одно залишається там. Якщо вам зручно, можете перевісити початок ряду сюди. Так, починаю я в'язати перший круговий ряд, і розпочинаю я в моєму випадку з 4-ї спиці і буду пров'язувати здвоєні петлі. Маркер залишаємо, нікуди не діваємо, ще раз повторюю. Так, ось моя перша здвоєна петля. Ось таким чином вона у мене виглядає. Мені треба її зараз пров'язати лицьовою петлею. Я заходжу під всі дужки, ось так. Бачите, між спицями нічого немає. Зайшла ось таким чином під всі дужки і пров'язую цю петлю, гарненько підтягую. Наступна петля просто лицьова, я її пров'язую лицьовою. Наступна петля здвоєна, можна ось таким чином зайти позаду і розтягти цю петлю. І тепер заходжу ось так спереду назад, підхоплюю ниточку і пров'язую петлю. Наступна просто лицьова. Підтягую. Цей рядочок треба так тугенько пров'язати для того, аби не було тут отворів. Наступна петля здвоєна. Підтягую її трошки, заходжу спереду назад і пров'язую петлю. Все, так пров'язую всі петлі. Лицьову просто пров'язую, здвоєну перевіряю. Ось так, 2 дужки у мене тут, 2 дужки тут, і отак я і пров'язую її. Нікуди нічого не перекидаю, не знімаю. Так, ця петля готова, тепер верхня частина у мене стопи, і тут петлі просто пров'язую. Ось цю першу петельку також фіксую і гарно її підтягую до попередньої спиці. Дійшла до цієї спиці, тут у мене також здвоєні петлі, і я їх буду пров'язувати. Перша петля в мене просто лицьова, я її пров'язую лицьовою, далі здвоєна петля. Знову ж таки, я її трошки підтягую і заходжу спереду назад, захоплюючи праві дужки, ось так, і пров'язую петлю. Уважно дивіться, нічого не пропустіть. Спереду назад, захоплюючи праві дужки, я пров'язую петлю, лицьову просто пров'язую. На здвоєній більш уважно.
пров'язую. І так пров'язую всі петлі. Там, де в мене не виходить одразу, я собі допомагаю, заходжу ззаду наперед і трошки розтягую ці петлі. І тоді мені легше. Фіксую тут позаду розтягнену петлю пальчиком і гарно бачу ці дужки. Маркер перезнімаю і дов'язую петлю. Є, пров'язала я всі здвоєні петлі на цій спиці, на цій спиці. І тепер у мене кругове в'язання, і мені необхідно робити збавляння. Я зараз цей ряд дов'язую з таким чином до кінця. Я вам сказала, що я початок ряду залишаю там, де в мене він і був. Тобто перша спиця у мене буде знову ж таки першою. Все. Є, я дійшла до початку ряду, і з наступного ряду я буду робити ось ці збавляння, тобто збавляти петлі, які я додавала на клин. Я буду користуватися рахівничком, мені так легше, я не збиваюся, де я роблю збавляння, де ні. Я буду робити в першому, в третьому, в п'ятому, тобто через ряд. Перший ряд, і я буду робити збавляння. Верхня частина стопи просто пров'язую 2 спиці, перша та друга. На третій та четвертій спиці у нас з вами є маркери, от на них ми будемо орієнтуватися, коли робити будемо збавляння. Тут я перед маркером буду збавляти петлі з нахилом вправо, з цієї сторони, після маркера я буду збавляти по одній петлі з нахилом вліво. На третій спиці я в'яжу петлі, не дов'язуючи 2 до маркера. Зупинилася я за 2 петлі до маркера. Мені треба зробити збавляння з нахилом вправо. У мене праві дужки попереду, мені достатньо пров'язати ось так за праві дужки 2 петлі разом. Але я хочу тут зробити більш охайне збавляння, у мене воно виходить більш охайне. Першу петлю я перевертаю лівою дужкою, щоб вона стояла у мене попереду. І тепер пров'язую ось таким чином 2 петлі разом з нахилом вправо. Петля, яку я скоротила, ось у мене ця петля, яка у мене приймала участь в скороченні, і під нею заховалася, по суті, перехрещена петля. Мені так подобається більше, я такий спосіб використовую. Далі йду до маркера наступного. Маркер перезнімаю, і на наступних 2 петлях я буду робити скорочення. Щоб тут також отримати ось цю перехрещену петлю, я першу петлю розвертаю лівою дужкою, щоб було до мене, і тепер пров'язую ось таким чином 2 петлі разом. Перша петля в мене стояла лівою дужкою до мене, друга петля стояла правою дужкою до мене, і я їх пров'язала з нахилом вліво. Дов'язую цей ряд до кінця. Наступний ряд, другий, і він у мене без змін. Я в'яжу всі петлі лицьовими або по візерунку, якщо ви використовуєте візерунок.
Третій ряд – це ряд зі збавляннями. Верхня частина стопи у мене без змін, я пров'язую все по візерунку, у мене лицеві петлі, ви в'яжете по візерунку, якщо у вас візерунок. Так, перша спиця. Я вам ще раз покажу збавляння. І вже далі зможете в'язати самостійно. Третя спиця, у мене тут буде збавляння, я в'яжу до 2 петель перед маркером. Є 2 петлі перед маркером, у мене петлі правими дужками до мене. Першу петлю, оця що справа, я розвертаю лівою дужкою попереду і ось таким чином я пров'язую 2 петлі разом. Петля, що зверху в мене, вона не перехрещена, та, що заховалася під збавляння, вона перехрещена. Іду до другого маркера. Маркер перезнімаю. Тут я також першу петлю розвертаю, щоб вона стала лівою дужкою до мене. І ось таким чином, заходячи в 2 петлі одночасно, я вив'язую з них одну і таким чином роблю скорочення. Все, дов'язую ряд до кінця. Таким чином вив'язуєте скорочення по клину, допоки не зробите всі скорочення. В моєму варіанті шкарпеток мені необхідно зробити загалом 10 скорочень. Я робила 10 додавань і тепер зроблю ось ці 10 скорочень. Тобто у мене тут клин буде 20 рядочків. Я рахую, мені так зручно. Коли пров'яжу 20 рядочків, я почну в'язати пагомілок. Ось в цих шкарпетках я після всіх скорочень пров'язувала ще 10 рядків фіолетовою пряжею і далі робила ось такий кольоровий пагомілок. Також тут робила цікавий манжет. Якщо вам цікаво таке закриття шкарпеток від носка, скажіть, знайду час і зніму також. Думаю, що і мені буде корисно, тому що якщо не в'язати, то воно забувається. Загалом я вам розказала все, що потрібно для вив'язування цих шкарпеток. Далі збавляння робите, як я показала. Ось така класна п'ятка, мені вона подобається. І також зверніть увагу, якщо ви цю п'ятку робите контрастною, то в першому рядочку пров'язуємо петлі верхньої частини і ось тут вже під'єднуємо контрастну ниточку. Робимо ось цей трикутничок і коли ви всі петлі ось тут робите згладжування, так, ви пров'язуєте ось ці всі петлі, у вас тут залишається одна петля, яку ми не розвертали. Я на ній розвертаюся і на другій стороні, ось з цієї сторони, я пров'язую подвійні петлі з виворітної сторони. Тут на останній також розвертаюся і тільки після цього роблю об'єднання в коло. Я такий принцип показувала на шкарпетці бумеранг, коли я в'яжу такий розворот. Я вам залишу тут посилання і в описі під відео, якщо не зрозуміли, сходіть подивіться. Я знаю, що багато дівчат по моєму майстер-класу по цьому ж принципу робили такі розвороти. Тож, якщо знаєте, ось це тут також працює. Ось на цій петельці я розверталась на останній петлі і дов'язувала ось цей клин. А далі вже ниточку відкладала і в'язала по колу основним кольором. Ось так. Ця п'ятка класно виглядає і в такому контрастному варіанті. Я, напевно, її назву п'яточка-трикутник. Мені здається, це буде логічним. Якщо маєте якусь іншу назву, то скажіть мені. Ось тут ви не бачите чіткого трикутника з одного кольору, тому що я тут вив'язувала залишки і формувала трикутник з тієї пряжі, що у мене була в залишках. Ось цей трикутник. Я половинку в'язала зеленою ниткою, а потім вже переходила на ось ці кольорові, різнокольорові ниточки, тому тут не так чітко видно, але тут той самий трикутник. Сподіваюсь, вам було корисно. Напишіть, виходить у вас, не виходить. Якщо якісь є запитання, щось треба уточнити, також обов'язково про це напишіть. Буду вдячна за вашу активність в коментарях. Пам'ятайте, що ви
робите з цим мені приємно, і таким чином більше людей побачать цей майстер-клас. До зустрічі в нових відео! Зовсім забула. Я в'язала на ось таких спицях. Це спиці Adi Snake, і в попередньому в'язу-влозі я їх показувала упаковку з них і розповідала свої враження щодо в'язання на цих спицях. Я на них вже зв'язала ось одну шкарпетку і дов'язую другу. І хочу сказати, що я всі ті тези, які оголошувала в першому своєму враженні, абсолютно підтримую. Також залишу вам посилання на це відео, подивіться, якщо ще не бачили. Дякую вам за перегляд, користуйтесь, нехай буде вам корисно і до нових зустрічей!